До Сєвєродонецька на озеро Чисте повернулись дикі перелітні птахи. Серед них 8 лебедів. Птахи занесені до Червоної книги України, тому полювання на них заборонено та карається штрафом. Про це нагадує екологічна інспекція Луганщини. Лебідь охороняється законодавством, законом. Мисливство на лебедя заборонено в Україні. За незаконне полювання на лебідя передбачена відповідальність за частиною 2 статті 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Матеріали направляються на розгляд до судових органів, вилучаються знаряддя незаконного добування лебідя, вилучається сама дика тварина у браконьєра, нараховується шкода. Шкода розраховується згідно такс,